Медична частина заводу «Інтерпайпсталь» стала переможницею проєкту «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Його влаштовує Асоціація медсестер України та Служба організації інфекційного контролю. Нещодавно їхні представники побували у медпункті «Інтерпайпсталі» та переконалися, там дотримуються стандартів гігієни. Згодом повернулися сюди вже зі спеціальною відзнакою, яка тепер зустрічатиме заводчан при вході. За перевірку дотримання стандартів гігієни у медичних закладах країни громадська організація взялася 5 років тому. На сьогоднішній день до проєкту долучилося 156 медичних відділень з усієї України. Серед них і медчастина заводу «Інтерпайпсталь». Спеціалісти організації провели тут перевірку. Результатом задоволені. Тож відтепер на вході до медпункту про це повідомлятиме спеціальна табличка. Усі ці умови, в яких працює медичний персонал цього закладу, відповідають, і вони спокійно мають можливість вчасно обробити руки, мають доступ до всіх дезінфікуючих засобів. Прибирання у відділенні теж відбувається за системою двох відер, яка теж сприяє тому, що мікроорганізми не поширюються. Представники організації зауважили, що у медпункті «Інтерпайпсталі» заводчани можуть отримати кваліфіковану першу допомогу. Тут є обладнання для вимірювання температури тіла, артеріального тиску, можна зробити електрокардіограму. Медики кажуть, питання охорони здоров'я – одне з найважливіших для керівництва компанії «Інтерпайп». Те мероприятия по соблюдению именно санитарно-противоэпидемического режима, вот то, что проводится, это ежедневная кропотливая работа. И вот тот статус, который мы получили, это для работников компании есть гарантия качества и гарантия безопасности пребывания в нашем лечебном учреждении. В оцінюванні медцентру брали участь і представники Асоціації медсестер. Кращі з усієї України сьогодні відвідали завод. Кажуть, не часто можна побачити таку сучасну обладнану медичну частину. В основному в області зараз підіймається медицина, здравпункти ремонтуються, улучшаються. Але так, щоб з нуля була построєна по всім санітарним нормам, я бачу вперше. Медчастина «Інтерпайпсталі» третьою у Дніпропетровську отримала таку почесну відзнаку. Мар'яна Вишневецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.